Всіх вітаю на каналі. В цьому випуску будуть новини, які не увійшли до двох головних випусків, але вони теж не менш цікаві та важливі. Відразу до вас прохання, якщо вам до вподоби це відео, ставте вподобайку, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Приємного перегляду! У Києві в інноваційному парку Unit City відкрився простір для стартапів Nest Hub. Це майданчик для молодих підприємців, створений за методикою кращих освітніх хабів Сполучених Штатів Америки. На цьому майданчику стартапи можуть безкоштовно приєднатися до екосистеми інноваційного парку для зустрічі з менторами і експертами, участі в локальних івентах і спілкування з резидентами. Nest Hub – це новий етап розвитку акселераційної програми Nest, яка була створена для підтримки розвитку стартапів, а також технологічного підприємництва в Україні. Українка Лілія Титоренко виготовила торт, надихнувшись образом дівчини в національному костюмі 19 століття та здобула нагороду на міжнародному конкурсі, посіла третє місце в категорії «Кольоровий весільний торт» на Cake International 2021. Як зазначила Титоренко, в конкурсі вона брала участь вперше, а натхненням для створення торта стала робота етнофотографа Анни Сенник «Дівка з перцем» Cake Show International, найбільше кондитерське шоу Великобританії і збирає десятки майстрів з усього світу. Цьогоріч захід проводився в онлайн-режимі. Завод «Генератор», що входить до складу державного концерну «Укроборонпром», освоїв поглиблений ремонт клістронів до зенітно-ракетного комплексу С-300. Мова йде про поглиблений ремонт надвисокочастотних приладів КІЛ-43 для зенітних ракетних комплексів. Першу партію відновлених приладів підприємство відвантажило Збройним силам України у лютому та березні поточного року. Фахівці генератора ретельно дослідили технології та матеріали, провели низько інженерних розрахунків, осучаснили виробництво. Було відновлено електролізер та отримано низку новітніх верстатів. Сучасне устаткування, вдосконалені технології та висока професійність працівників підприємства дали результат. Відтепер завод може ремонтувати надвисокочастотні прилади навіть з найскладнішими пошкодженнями. Для України це ексклюзивні послуги. Окрім підтримання у справному технічному стані, в Україні опрацьовують проєкт модернізації радянського зенітного ракетного комплексу середнього радіусу дії С-300. Роботи проводяться рядом українських підприємств, серед яких конструкторське бюро «Південне» та державне підприємство «Павлоградський хімічний завод». Державна спеціальна служба транспорту України завершує реконструкцію казарми в багатоквартирний будинок в Одесі для військовослужбовців. Державна спеціальна служба транспорту України зайшла на об'єкт у березні 2017 року. До цього ж будівництвом займались приватні компанії, що, на жаль, не справились з поставленим завданням. Роботами займаються відновлювальні підрозділи 8-го навчального Чернігівського центру Державної спеціальної служби транспорту. Незабаром 80 сімей військовослужбовців Одеського гарнізону покращать житлові умови. Черговий об'єкт добудови Держспецтрансслужби майже на фініші. Україна модернізує 3 літаки Ан-32Б для Військово-повітряних сил Республіки Бангладеш. Роботи проводитиме державне підприємство «Завод 410 цивільної авіації», яке розташоване у Києві. Так, 22 березня 2021 року на державному підприємстві «Завод 410 цивільної авіації» відбулось урочисте підписання контракту. Вітчизняне авіаремонтне підприємство проведе капітальний ремонт, подовження технічного ресурсу та призначення календарного терміну служби літаків Ан-32Б. Обсяги модернізації 3 бангладеських літаків не озвучується. У будівництво Сарненського заводу з переробки відходів громади німецька компанія інвестує 130 мільйонів гривень. Зазначається, що спільне підприємство «Сарненський завод з переробки відходів» зареєстровано у місті Сарни в березні цього року. Робоча група 2 місяці вивчала сучасний рівень екологічних вимог в Україні та країнах Європейського Союзу, існуючі технічні та економічні умови. До співпраці були залучені фахівці німецько-українського підприємства «БІТ», які презентували інвестиційну пропозицію компанії.
Завод не тільки перероблятиме відходи, а й генеруватиме електричну та теплову енергію, а також органічні добрива. Згенеровану електрику продаватимуть за зеленим тарифом, щоб забезпечити додаткові надходження в бюджет. Завод розвантажить громаду від відходів, а довкола заводу зможуть утворюватися супутні підприємства – тепличні, переробні та інші, формуючи повноцінний індустріальний парк. Це, в свою чергу, дасть громаді можливості для сталого розвитку, втілення вартісних соціальних програм, створення додаткових робочих місць для мешканців громади. Мережа Сільпо запускає онлайн-курс української мови для працівників супермаркетів. Щоб щебетати українською так, наче Соловейко, запроваджують в Сільпо курс, аби допомогти своїм працівникам спілкуватися чистою державною мовою. Курс складається з відеоуроків та домашніх завдань. Вони допомагають освоїти тематичну лексику, опанувати правильну вимову слів, а також тренують дикцію. Навчання відбувається у форматі марафону. Протягом 42 днів працівники мережі щодня отримуватимуть відео або завдання у внутрішніх каналах комунікації. До списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО хочуть внести мелодію Щедрика в обробці українського композитора Миколи Леонтовича. Зазначається, що процес внесення усесвітньо відомої пісні «Щедрик» ймовірно триватиме майже 2 роки і реалізовуватиметься у 3 етапи. Спочатку, до червня 2021 року, «Щедрик» внесуть до місцевого переліку культурних пам'яток, а до жовтня 2021 року його мають внести до національного переліку нематеріальної культурної спадщини України. Потім документи подадуть на внесення до списку нематеріальної культурної спадщини людства Міжнародної організації ЮНЕСКО. За прогнозами, цей етап розпочнеться у грудні 2021 року і триватиме до вересня 2022 року. Україна пропонує Бразилії розробити авіаційні ракети та інтегрувати їх на винищувачі «Гріпен». Саме цей тип літаків став переможцем тендеру на поставку винищувачів нового покоління для повітряних сил Бразилії. Церемонія передачі першого винищувача відбулася у вересні 2019 року. Зараз в Україні серійно виготовляються ракети Р-27 класу повітря-повітря, що інтегровані під радянські винищувачі типу «Міг» та «Су». Їх виробництвом займається державна акціонерна холдингова компанія «Артем», а дальність пуску в залежності від версії від 50 до 95 кілометрів. Інше державне підприємство, Державне Київське конструкторське бюро «Луч» не так давно презентувало перспективний проєкт високоманеврову авіаційну керовану ракету класу повітря-повітря ближнього повітряного бою. Вона оснащуватиметься інфрачервоною головкою самонаведення, неконтактним радіолокаційним датчиком цілі в міліметровому діапазоні і керованим вектором тяги двигуна. Максимальна дальність пуску у передню напівсферу називають у 40 кілометрів. Обидва типи ракет призначені для перехвату і ураження високоманеврових засобів повітряного нападу і розвідки при атаці. Військовослужбовці ракетно-артилерійського дивізіону окремої 25-ї Дніпропетровської повітряно-десантної бригади проводять практичні заняття з розгортання та згортання зенітних установок ЗУ-23-2. Тренування відбувається на 233-му загальновійськовому полігоні. Програма навчань передбачає виконання стрільб по наземних цілях типу БТР та повітряним цілям типу гелікоптер, що зависає. Як зазначають у командуванні підрозділу, частина контрактників, залучених до заходів бойової підготовки, нещодавно прибула з навчальних центрів Збройних сил України, але вони успішно виконали своє навчально-бойове завдання. Стаціонарний табір на 235-му міжвидовому центрі підготовки військових частин та підрозділів «Широкий лан» прийняв першу бригаду. Першим на бойове злагодження прибула 57-ма окрема мотопіхотна бригада імені кошового отамана Кості Гордієнка. Особовий склад замість звичних наметів у степу неподалік Миколаєва нарешті розміститься у стаціонарних казармах. Тут їх збудували 11, 10 для розміщення чоловіків та одна кубрикова типу для жінок військовослужбовців. Складається з 12 кімнат по 4 особи в кожній і 12 кімнат по 6 дівчат. У казармах обох типів є приміщення інформаційного центру, кімната побутового обслуговування з прасками та просувальними дошками, душові. Для харчування особового складу побудована їдальня, яка здатна за 1,5 години прийняти до 2,5 тисячі осіб.
На території стаціонарного бригадного табору також є стройовий плац та спортивний комплекс. Їх звели найпершими наприкінці 2018 року військовослужбовці 36-го шляховідновлювального полку Державної спеціальної служби транспорту. По завершенні зведення буде розпочато будівництво другої черги – автопарк, склади, комплекси відпочинку та розваг для особового складу. Європейський інвестиційний банк виділить Україні 100 мільйонів євро кредиту для реалізації програм у сфері зовнішнього освітлення і 1,5 мільйона євро технічної допомоги. За ці гроші планують відновити, відремонтувати і побудувати нові мережі зовнішнього освітлення по всій території країни. Зараз велика частина систем зовнішнього освітлення населених пунктів знаходиться в критичному стані. Значна кількість вулиць залишається неосвітленими. Об'єкти вуличного освітлення планують переобладнати з використанням енергозберігаючих технологій, щоб зменшити витрати з житлово-комунальної сфери. Виробництво та постачання водню в Європу є одним із головних пріоритетів для України. Для цього розглядають переобладнання трубопроводу «Дружба», яким наразі Росія транспортує газ. Виробництво водню є величезним шансом та може стати важливим сектором економіки для нашої країни. З технічної точки зору переобладнати трубопровід для транспортування водню було б можливим. Потрібно було поновити герметизацію на трубах. В Одеській області розпочалися ремонтні роботи на найбільш зруйнованій ділянці дороги Т-16-18 у Роздільнянському районі. Ремонтована ділянка протяжністю 7 кілометрів з'єднує місто Роздільна з автомобільною дорогою Р-33. Наразі влаштовують основу із щебенево-піщаної суміші. Подальше укладання асфальту на щебенево-піщану подушку виключає розтріскування покриття та забезпечує довговічність дорожнього одягу. Між Луганською та Донецькою областями буде відновлено якісне сполучення. Розпочато поточний середній ремонт ділянки автошляху Т-13-02 КПП Танющівка-Старобільськ-Бахмут у Луганській області. Ця важлива транспортна артерія сполучає Луганську та Донецьку області. Інтенсивний рух важких автомобілів і військової техніки майже зруйнував трасу. Пересуватись нею вкрай проблематично. Ремонтована ділянка має протяжність 14 кілометрів. Вона пролягає від міста Лисичанськ до межі з Донецькою областю. Фактично, це буде нова дорога, пересуватись якою стане швидко, комфортно та безпечно. Підрядник готовий залучити до проведення робіт майже 100 працівників та 70 одиниць техніки. Під Запоріжжям на трасі Н-23 влаштовують вирівнюючий шар дорожнього покриття. Відновлення 10 кілометрів автомобільної дороги державного значення Н-23 Кропивницький Кривий Ріг Запоріжжя у межах Запорізької області стартувало. Наразі дорожники виконують роботи з видалення порослі, фрезерування старого дорожнього покриття та влаштовують вирівнюючий шар нового покриття на вже підготовлені ділянки. Станом на 19 березня вже відфрезеровано 6,5 кілометрів автодороги та влаштовано майже 2 кілометри вирівнюючого шару дорожнього покриття. Будують важливу складову південного обходу Дніпра – дворівневу транспортну розв'язку. Розв'язка буде розташована на перетині з автомобільною дорогою Н-08. Таке проєктне рішення дає можливість спрямувати рух транзитного транспорту поза межами міста Дніпро. Саме зараз мостовики виконують роботи з влаштування буронабивних стовпів, 19 з яких вже влаштовано. Кожний стовп має довжину 38 метрів. Для влаштування однієї такої палі використовують близько 50 кубічних метрів бетону. Також ведуться роботи з розробки котловану під монолітний фундамент підпірної стінки. Наостанок всіх закликаю підписатися на наш новий канал під назвою «На селі та у місті» про розвиток українських сіл та міст. Дивіться на каналі останній випуск, вам сподобається 100%. Завтра на каналі буде нове відео. Посилання на канал написане у першому закріпленому коментарі. Дуже дякую всім за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете поширювати цей випуск у різні соціальні мережі та спільноти. Наступне відео буде на каналі у вівторок ввечері. Бажаю всім успіху та вдачі. До наступного випуску!